В районі вашому виникло жорстке протистояння між головою райдержадміністрації Іваном Рудяком і депутатами районної ради. З вашої точки зору, чому, які були підстави і що відбувається в районі зараз? Ну, перша підстава, і це саме головна підстава, що пан Рудяк, він не виходить до громади. Він спілкується з людьми у кабінетах, які йому дають гарантії або обманюють його. І він не розуміє ситуації, що люди, в частності в Українці і по Обуховському району, вже зморилися від цієї влади, яка була. Навіть прийшла революція гідності, лишилися ті самі люди, вони переобулися у повітрі і зайшли в цю саму раду. Вони, маніпулюючи, оказуючи тиск на людей, ну, таким прибрали якби його до себе до рук. Він не розуміє того, що відбувається. Якби він вийшов хоч раз би до громади, побалакав, а не ходив би по кабінетах, не рішав питання по дзвонку, а побалакав, і ми запрошували його неодноразово, я думаю, щоб нічого цього не було. Але ж це свідчить про те, що людина не рахується з нами, як з представниками, як з громадою. Він рахується тільки з тими людьми, які займають якісь позиції або у владі, або у криміналітеті, або де-інде, як вони йому кажуть, що вони рішають всі питання, дословно. Скажіть, будь ласка, до речі, вчора на мітингу були закиди до пана Рудяка стосовно численних злочинів, які він начебто прикриває. Про що йдеться? Я думаю, що насамперед це йдеться про незаконний видобуток піску. Я, як мешканець Українки, багато проводжу часу на набережній зі своїм сином. Ми гуляємо. І кожен день я бачу 2-3 баржі мінімум йдуть. Був нерест, і все рівно люди мили. Була карманна організація, карманна громадська організація «Разом», була начебто виїхала на ці намиваючі снаряди. Після цього було засідання в раді. Мною було задано питання до головного прокурора району, на якому етапі зараз проходить ця справа, тому що пан Веклич не з'явився, а нам болиться і ми хотіли би узнати. То що він мені сказав? Дослівно. Прокурор каже, що мене дуже дивує позиція правоохоронних органів і те, як складено ними документ, протоколи та акти. Це непрофесійна робота. Я йому задаю питання, чи може бути саботажем? Це саботажем. І він мені відповідає, так, можливо, це каже прокурор. Я не знаю, що тут ще додати. Крім піску, які ще факти? Крім піску, крадіжки. В Українці крадіжки ворують велосипеди, граблять людей на вулиці, б'ють людей на вулиці. А поліція як? Поліція ніяк. До речі, було побиття народного депутата Максима Вініка представником як влади, тіньової влади нашого району. Ну, поліція не відкривала справу, поки через слідчого судді, не користуючись правом, наданим нам законами і Конституцією, поки через слідчого суду ми не відкрили цю справу. Вони не хотіли її відкривати навіть. Тобто поліція взагалі ніяк? Поліція, як мені здається, вона відсторонилась від виконання своїх основної мети, а як мені відомо, їх девіз – це служити і захищати. То я хотів би задати питання, кому служити і кого захищати. Тому що люди перелякані, місцеві бізнесмени перелякані, на них тиснуть. Погрожують підпалами їх маленьких там, кафешок і таке саме, погрожують підпалами. Вони прямо приходять і кажуть нам, що... А хто вони? Хто це ходить? Це... Вони якось представляються, мотивують, тобто підпал не просто так, ми тебе спалимо. Ну, до речі, от ситуація, ту, що я почув від підприємця, не буду називати його фамілію, тому що людина має бізнес і йому є що
тірять. Приходять люди до нього і кажуть: ти тут торгуєш кавою, і в нашому ресторанчику теж кава, то ти каву прибери, бо в тебе може щось случитися. Питаються, проводка чи у вас не згорить, чи таке інше, розумієте, тиск. Вони не кажуть прямо, що завтра я тобі це спалю, але вони тиснуть. Ну, вони представляються, від кого вони, тобто... Ні, вони як вони представляються? Ну, їх всі знають. Ні, їх всі знають в лице, і там не потрібно представлятись, бо у нас тільки є група псевдокриміналітету, розумієте? А що означає псевдокриміналітет? Ну, вони себе таким чином ведуть, що вони начебто... причасні до крутих банд, і за ними і влада, і поліція. От вчора, якби там галаса не було, але ж я чітко чув, коли людина, почесний громадянин міста Українка, кричить, що мені нецензурними словами, я мав на увазі ваш весь район. А хто це був? Це був Андрій Нагорний, почесний громадянин міста Українка. Ось він вчора був тут зі своїми тітушками. А хто його, на вашу думку, запросив? По тій інформації, яка гуляє по городу і по району, ви ж розумієте, сказано, що це пряма вказівка Рудяка. От так. І вони підтримують його. Бо, опять же, по слухах і по наявній інформації, Рудяк тісно спілкується з цією людиною і пропонував або вже запропонував і намагався призначити його як головного, я не знаю, цю посаду. Ця людина мала відповідати за спорт в Обухівському районі. І він вже сказав, що я вже там. Скажіть, будь ласка, вчора пролунали такий термін, як обілечування. Вам відомо про цей механізм? Існує він сьогодні? І які ставки? Щодо ставок, мені невідомо, але ж механізм обілечування, так, нам відомо від бізнесменів, які тут проводять свою діяльність. В частності, Обухівтранс, на них відбувся наїзд за допомогою найманців із ГО «Стоп корупція», які виконують тут замовлення. Рудяка. Все вказують на нього. Люди кажуть, що це пан Іван Рудяк. Хоч він намагається відсторонитися і сказати, що ні, я не такий, я миротворець, я хочу, щоб усі жили мирно, але ж ні. Гуляють слухами через міста, райони, що ось ці люди, це наші нові князьки, яким треба кланятись в ноги, якщо вони до вас зайшли, то все вже. Тобто, виходить, стоп-корупція приїжджає по виклику Рудяка сюди? Я не можу сказати достовірно, але ж було два епізоди, в якому були претензії до пана Рудяка від громади. І в цих два епізоди були присутні стоп-корупція. Стоп-корупція, як воно було на Раді на останній? Люди на останній сесії депутатами було прийнято рішення щодо висловлення недовіри пану Рудяку. Оформлена протокол щодо створення лічильної комісії, і лічильна комісія приступила до погодження протоколів, бюлетенів і таке інше, що вони там мають. В цей час всі депутати і багато активістів вийшли із зала на перерву випити кави, випалити цигарку, подихати свіжим киснем. Після цього стоп-корупція, побачивши, що немає активістів і вони можуть зробити собі гарну картинку, вони стали на камеру і почали наговарювати те, що їм потрібно. Те, що їм потрібно, що от ми такі гарні, приїхали сюди, поза нас стоять, отовці сидять люди і вони нас підтримують. Що до них звернулися люди. І з цього моменту зрозуміло, що це готується провокація. І депутати Ігор Сухий, і ще депутати вони зрозуміли, що роблять провокацію, вони підключилися до цього питання і почали задавати їм питання. Людина, не відповідаючи їм на питання, хто
конкретно, якщо вас визвали сюди і до вас хтось звернувся, будь ласка, назвіть це прізвище. Ну, це ж людина, незважаючи на запитання, методично наговорює свій текст. Тому вже це зрозуміли і атовці, що їх використовують непонятні хлопці. Вони вигнали їх з зала, сказали, що це провокація. Якщо ви будете намагатися це зробити, ми будемо вимушені звернутися до Нацполіції і вас вивезти звідси. Навіть після цього вони не пішли, вони ще намагались. Ну, їх громада вивела і попросила піти. Ніяких ні тиску на них не було, не били, нічого. Просто попросили або відповісти на запитання, або не створювати штучний ефект підтримки цієї організації в Обухівському районі. Скажіть, будь ласка, ви як представники громадської організації намагалися якось поспілкуватися з Рудяком, з'ясувати обставини тих ситуацій, які відбуваються, тенденції, тобто цих проблем? Пан Рудяк, наскільки мені відомо, я був присутній на двох громадських зустрічах. Перше питання, і це дуже важливе питання, я б хотів би це і його розкрити вам, це ДПТ Набережної. Як ви знаєте, у місті Українка є чудова набережна. На ній гуляють діти, зелені насадження, стадіон. Це останній клаптик, острівок, де ми можемо проводити час вільний зі своїми сім'ями і гуляти з дітьми. Було прийнято рішення попереднім мером, чи я не знаю, того, що треба, обманюючи, маніпулюючи депутатами, протягли це ДПТ. Вони казали, що це ДПТ потрібно для ДПТ, того, щоб детальний план території, це детальний план території зі слів тих, хто штовхав це ДПТ, потрібно для того, щоб відреконструювати наш стадіон. І як вияснилося потім, що реконструкція це було так, туман. Як почали докладати по ДПТ, в нас з'являється 19-поверховий готель на набережній. В нас з'являються заклади харчування, і вони зазначені начебто як комунальні, але ми всі розуміємо, що до комунальних цих вони не зайдуть, не дійдуть. Люди вже конкретно поділили, хто що там буде мати. Ці процеси зараз зупинені? Ці процеси зупинені. Дуже активно виступали проти цих процесів депутати Віднік Максим Дмитрович, голова регламентної комісії у Раді Українки, і Тетяна Кучер, це голова земельної комісії у Раді Українки. Вони почали активно виступати проти таких дій. Вони розібралися, що нас намагалися обдурити не тільки нас як громаду, а й наших обранців. Намагалися таким чином обдурити. Після чого було Максим Віннік, депутат, обмалював свою позицію як непримиримий борець з цим безпределом. Його і збили. Побили. Цей же самий почесний громадянин Українки Андрій Нагорний при білому дні біля церкви наніс йому декілька ударів в голову. Людина падала, вставала і казала, що я тебе не боюсь. І він його методично забивав. Є цьому свідки. Людина пролежала в лікарні. І зараз діло, наскільки мені відомо, відкрите провадження щодо погрози вбивства. Це Проценко, це секретар нашої ради, виконуючий обов'язки за мера. Вона погрожувала йому вбивством, вона казала з його слів, що ти зрозумієш, 90-ті, це ж не так все просто. Це каже жінка, яка на усіх громадських заходах, на яких вона присутня, начебто показує свою позицію, що вона з громадою. У мене теж до неї запитання, з якою громадою і хто ця громада, якщо не ми. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який буде хід розвиток подій наступних після вчорашнього заходу?
Я вважаю, що пан президент має відреагувати на ці кричущі факти. Він має розібратися. Він має дослухатись до громади і зрозуміти, що громада – це не ті люди, які сказали, що вони начебто вирішують питання. Громада – це ми. Йому треба більше бувати в нас, це не так далеко від Києва, заїхати в Українку, поспілкуватися з громадою. Він має відреагувати. І розумієте, як мені здається, якщо ці люди не будуть звільнені з району, це тільки нанесе болючого удару по іміджу президента. Він працює і в тому, що він робить, я його підтримую, і в мене немає ніяких претензій. Але треба пам'ятати, що світа робить короля. І якщо він не розбереться зі своєю світою, це відіграється на його рейтингу і таке інше. Ми навіть йдемо не заради себе, ми йдемо заради наших дітей. Зрозумійте, до того часу, поки в мене не було дитини, я на багато речей не звертав увагу. Тепер я бачу, що або ми виб'ємо світле майбутнє для наших дітей, або треба емігрувати звідси, бо жити в удільних наділах князьків і пригибатися – це не діло.